Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє. Вітаю вас на телеканалі «Чернівці». Що де і як трапилось у Чернівцях та області протягом цього дня, 18 жовтня, розкажуть вам наші журналісти. Ви дивитесь чернівецький репортер студії Лілія Лоленко. І зараз коротко про основне. В Чернівецькій дитячій поліклініці волонтери презентували апарати для зору. Співробітники СБУ спільно з прокуратурою викрили схему ввезення на територію України фальшивих євро та викрадених автомобілів з ЄС. Вперше у Чернівцях відбулись спортивні змагання під назвою «Козацькі забави». Відтепер, аби лікувати діток з вадами зору, не потрібно шукати приватні установи. Міська дитяча поліклініка поповнилась 4 новими апаратами. Все це стало можливим завдяки чернівецьким волонтерам. Більше про кошторис та обладнання – далі. Це вже 5 по рахунку апарат, який придбали для кабінету зору дитячої поліклініки чернівецькі волонтери. Декілька місяців тому вони купили перші 2. Загальний кошторис усіх апаратів склав більше 120 тисяч гривень. Завдяки обладнанню діти тут зможуть лікуватись з різними діагнозами. Не було в нас такого апарату і, в принципі, та кількість пацієнтів з очною патологією значно буде збільшена. Я маю на увазі лікування їх і можливості. Ну, формування так званого нормального зору і повернення цього зору дітям. Лікарі кажуть, наразі у Чернівцях з різними проблемами зору на диспансерному обліку знаходиться близько 2000 дітей. Основною причиною зниження гостроти зору у діток дошкільного, шкільного віку відбувається завдяки використанню гаджетів та під час перегляду телевізора на малій відстані. Ці дані 3 апарати спрямовані на лікування такого захворювання, як амбліопія. Теж дуже багато діточок наших, які мають таку проблему. В народі воно називається ліниве око. Око, яке не хоче розвиватися, яке не хоче бачити, яке повільно росте. За допомогою носіння окулярів, відвідування своєчасного систематичного кабінету охорони зору і дотримання всіх рекомендацій лікарів, ми будемо з цією страшною недугою боротися. Голова громадської організації «Волонтерський рух» Катерина Пономарьова розповідає, збирали кошти на 5 приладів для зору продажем благодійних солодощів. В планах волонтерів купити ще один апарат, який допомагатиме лікувати майже всі хвороби органів зору, вартість якого найдорожча з усіх – 121 тисяча гривень. У нас на нього є поки що лише 3 тисячі гривень. І того от ми просимо трошечки допомоги і від людей, не тільки в покупці солодощів, а можливо і фінансово, тому що це правда стосується всіх наших діток. 121 тисяча, я кажу, це 6 тисяч людей по 20 гривень, тобто це взагалі небагато. 20 гривень – це чашка кави. Перевести кошти на збір 6-го апарату для зору ви можете за реквізитами, які зараз бачите на екрані. Лілія Лоленко, Андрій Соколовський, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Співробітники СБУ спільно з прокуратурою викрили схему ввезення на територію України фальшивих євро та викрадених автомобілів з ЄС. Оперативники встановили, що Буковинець отримував підроблену валюту та крадений транспорт від своїх спільників – іноземних громадян. Для переправлення товару в Україну чоловік залучав свого знайомого, який займався пасажирськими та вантажними перевезеннями до однієї з країн ЄС. Співробітники СБУ взяли організатора схеми біля одного з розважальних закладів Чернівців під час спроби продати фальшиву валюту в розмірі 2400 євро. Того ж дня правоохоронці затримали мікроавтобус-кур'єра в міжнародному автомобільному пункті пропуску ЧОП. Під час огляду багажного відділення авто оперативники виявили 2 мотоцикли, які перебували в міжнародному розшуку, 5 пістолетів травматичної дії іноземного виробництва та підроблені українські автомобільні номерні знаки. Організатору повідомлено про підозру в скоєнні злочину. Триває досудове слідство.
У рамках операції «Кордон-2017» до Чернівецького прикордонного загону прибули курсанти Національної академії Державної прикордонної служби з метою покращення охорони кордону України у нашій області. Більше про це у сюжеті. Сьогодні головою Державної прикордонної служби України прийнято рішення щодо застосування свого резерву. Резерв застосований Національною академією Державної прикордонної служби України. Ми сьогодні прибули до Чернівецького прикордонного загону з метою посилення охорони державного кордону на Буковинській ділянці. Дане посилення відбувається системно у рамках операції «Кордон-2017». Окрім курсантів, у використання Чернівецького прикордонного загону надійшли безпілотні літальні апарати. Нам надано такий засіб додаткового посилення, як безпілотний літальний апарат. Це є цілий комплекс. Розрахунку його перебуває 3 військовослужбовця. Він може до 2 годин в автономному режимі здійснювати відеозйомку місцевості. Радіус польоту складає в районі 25 кілометрів. Тобто це є досить ефективний засіб посилення. Він виявляє відповідно порушників потенційних, так. Владислав навчається на 2-му курсі Національної академії Державної прикордонної служби України. Говорить, що військовослужбовцем мріяв бути з дитинства. Адже я вирішив стати військовим з тієї самої причини, що в мене батько військовий, пройшов великий кар'єрний ріст, і я хочу піти по його стопам. В прикордонну службу я вступив з однієї причини, щоб стати мужнім захисником своєї вітчизни. Обороняти державний кордон від нелегальної міграції – це контрабандистів, які в даний момент в наш час турбують. Я морально, психологічно підготовлений на всі 100%, готовий виконувати всі свої службові обов'язки. За винятком немає таких причин, щоб я був не готовий. В академії підготували так, що ми готові і морально, і фізично, і психологічно. Микола Швець, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Чергову спробу незаконного переміщення через кордон пакунків із сигаретами упередив прикордонний наряд відділу «Селятин» вчора по обіді. Перевіряючи оперативну інформацію, прикордонники помітили групу осіб із пакунками на плечах. Порушники рухалися в бік кордону. При спробі затримати невідомих останні покидали товар та вдалися до втечі. Всього вдалося вилучити майже 9 тисяч пачок сигарет різних марок. Пошуки їх власників тривають. Невтішною економічною перспективою для об'єднаних територіальних громад на наступний рік поділились чернівецькі фінансисти. Особливість держбюджету на 2018 полягає в тому, що на місцеві громади передадуть більше додаткових навантажень. Покриваючи ці витрати, вони просто будуть в незмозі підвищувати рівень економічного розвитку. Який саме тягар може впасти на плечі місцевих бюджетів та чи можливо цьому зарадити? Далі. Кабінетом міністрів підготовлений проект бюджету на 2018 рік, який внесений на розгляд до Верховної Ради. Він викликає неабияке занепокоєння на місцях, адже суттєво збільшує навантаження на локальні бюджети. Перше, що переклали на місцеві органи – це пільги по житлово-комунальному господарству, пільгове перевезення, погашення заборгованості за минулі роки з оплати пільг та субсидій населенню за житлово-комунальні послуги, кошти на розвиток інфраструктури ОТГ і не лише. Територіальних громад збільшується набагато більше, ніж росте інфраструктурна субвенція. Про що це говорить? Це говорить про те, що якщо нас цей рік було у нас в Україні 366 об'єднаних територіальних громад, наступного року їх буде близько 700 об'єднаних територіальних громад, то фактично зріст відбувся у 2 рази. І по чисельності кількості громад, і по чисельності населення, які проживають в об'єднаних територіальних громадах. А ресурс, який забезпечує виділення інфраструктурної субвенції, тобто державної підтримки, зростає не так швидко. Разом з цим може зрости вилучення коштів з місцевих бюджетів до державного – з 50%, як було раніше, до 80%. Це загрожує, кажуть експерти, втратою мотивації до нарощування дохідної бази. Позбавляється стимул громади нарощувати, збільшувати свою доходну частину. І саме найбільше, так як у нас найбільша питома вага в доходах міського бюджету складає податок з доходів фізичних осіб. І цей стимул для того, що ми його збільшували в результаті проведених перевірок, вжитих відповідних заходів з легалізації заробітної плати. І, як уже сказав Євген Дмитрович, підвищується відсоток, який буде
отриманий понад план, якщо ми перевищимо коефіцієнт 1,1 податку. Доволі проблематичним виглядає фінансування освіти та охорони здоров'я. Прогнозується недофінансування освітньої субвенції – 4,5 мільярди гривень, а медичної – 7 мільярдів. Експерти кажуть, оскільки народні обранці ще не прийняли кінцевого рішення стосовно бюджету на наступний рік, то на ці зміни ще можна вплинути. Якщо ж цього не відбудеться, це може нести негативні наслідки. Якщо буде в такому вигляді прийнятий бюджет, як він зараз внесений в проєкті, то це може нанести, скажімо так, затормозити децентралізаційну реформу, чого б не хотілося. Вона йде поки що успішно. Ви знаєте, що в нас в області зараз найближчим часом ще 8 громад йдуть на вибори, і в наступному році у нас вже буде 26 об'єднаних громад. Це досить нормально, але якщо в бюджет не внесуть поправки, то є сумніви, що в наступному році громади кинуться об'єднуватися. Лілія Луленко, Ярослава Боячик, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». У Чернівцях відбулось відкриття традиційного щорічного ярмарку «Буковинська осінь-2017», під час якої працівники аграрної сфери презентували саджанці, насіння та інші сільськогосподарські надбання. Детальніше у сюжеті. Участь у виставці «Буковинська осінь-2017» взяли аграрії з Чернівецької, Івано-Франківської та Кропивницької областей, під час якої вони презентували саджанці дерев, плодовитих і декоративних кущів, винограду, екзотичних рослин тощо. Бачимо, що це дає певну користь, тому що люди вже традиційно знають, що саме в цей час, в осінній час, коли йде посадка, а це саме благодатний час для посадки, тому вони отримують не тільки можливість придбати ці саджанці, але і отримують рекомендації від наших садоводів. Як посадити, що покласти в землю, як удобрити, як обрізати. І це дуже важливо для тих, хто хоче облагородити свій участок, чи дачний, чи біля будинків. Сергій демонструє власні надбання у сфері виноградництва. Говорить, що зміна клімату в останні роки сприяє розвитку виноградних культур. Поначалу у нас було дуже мало виноградарів в місті, але зараз і клімат помінявся, і з'явилося множество дуже хороших сортів. Тепер просто виноградарі ростуть як гриби. От до мене підходять люди з сумнінням, беруть кустик-два. На наступний рік приходять, кажуть, який хороший результат, вирос. І ягода показала, і вирос на 5 метрів, або на 3, у кого як, хто як ухажує. І беруть дополнительно вже 3-5 кустиків, а хто і 10. Галина Стрільчук приїхала у Чернівці з Кільменецького району, щоб презентувати саджанці дерев різних видів, серед яких і такі екзотичні, як мушмула або мармеладне дерево. Це мушмула. Вона йде, є три сорти у нас – германська, американська і японська. Ну, як би сказати, по правді, більш плодоносить германська, більш урожайна. Воно, його назвали мармеладним деревом, тому що воно, якби, от бачите, як труфілька, а всередині прямо плод, і якщо вкус взяти, то як мармелад. Того в народі кажуть на нього мармеладне дерево. Ярмарок триватиме до 5 листопада. Микола Швець, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Учні 15 шкіл міста та області взяли участь у спортивних змаганнях під назвою «Козацькі забави», які відбувались у Чернівцях вперше. Школярі змагались у різних дисциплінах за звання найсильніших. Більше вам розповість Микола Швець. Участь у змаганнях взяли більше 100 школярів міста та області, які змагались у таких дисциплінах, як перетягування канату, естафета, стрибки на скакалці та інші. Основна мета козацьких забав – це популяризація спорту та здорового способу життя серед молоді. Проведення таких козацьких ігор 2017 року, де були залучені безпосередньо загальноосвітні заклади міста Чернівці та, відповідно, області. І ми маємо на меті якраз популяризувати здоровий спосіб життя і зазвичай визначити там найкращого чи найсильнішого нашого студента, школяра. Вікторія зазначає важливість даних змагань для школярів. Я часто займаюся спортом і сьогодні ми так з класом вирішили приїхати на ці дуже важливі змагання. Це для нас, як ми хочемо здобути тут перемогу, і це для нас дуже важливо.
Артем з дитинства займається футболом. Говорить, що спорт допомагає їй забрати дітей з вулиці та вести здоровий спосіб життя. Я займаюся з дитинства футболом. Вважаю, що спорт – це дуже гарна річ. Коли ти займаєшся спортом, тебе немає часу на дурниці, наприклад, сигарети, алкоголь різноманітний. Спорт – це добре. Я прийшов сюди, щоб захистити честь своєї школи. І маю на меті перемогти на цих змаганнях. Тягні, давайте! Давай! Тягні, тако! Микола Швець, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». І на цю мить це всі новини. За бажанням ви можете переглянути більше інформації на офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на сайті mtrk.com.ua. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу. Дякую, що довіряєте нам. Нехай щастить!